Втім, активісти мають відповіді практично на всі запитання. Спочатку мають відбутись громадські слухання, де зберуться ті, кому не байдуже питання благоустрою земельної ділянки на перехресті вулиць Київської і Театральної. Про це розповів Борислав Розенблат. Він свого часу, ще будучи кандидатом у народні депутати, підтримав народну ініціативу демонтажу споруди. Я як народний депутат ініціював громадське слухання, направив листа Цимбалюк Любов Володимирівна, для того, щоб вона призначила на 25 число, але я там розумію, що може якісь терміни там інші будуть, але в цьому місяці ми обов'язково проведемо громадські слухання по подальшій долі цієї ділянки. Для нас дуже важливо, щоб ця ділянка вона служила для мешканців нашого міста і була гарним прикрасою нашого міста. Активну участь у демонтажі споруди брали представники Житомирського автомайдану. У них є власна ініціатива. Вони пропонують провести відкритий конкурс на кращу ідею впорядкування земельної ділянки. Головне, розповідає активістка Юлія Демчук, аби проект став дійсно корисним і були враховані інтереси всіх жителів Житомира. Також буде розроблено додатково, вже коли буде це рішення виноситися на засідання виконавчого комітету. Будемо говорити, розроблено порядок проведення даного конкурсу та порядок визначення його переможця. Переможця кращого проєкту. Тому я прошу всіх художників, архітекторів долучитися до цього конкурсу, взяти активну участь. Я думаю, що будуть долучені до цього процесу спонсори і всі небайдужі люди Житомира, які приймуть активну участь в реалізації також цього проєкту. І ми дійсно зможемо показати, що на цьому місці можна зробити щось корисне, гарне для громади. Громадські слухання з приводу забудови землі на місці колишнього АТБ можливо вже відбудуться наступного тижня.